Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені3D, і ми продовжуємо проходити кар'єру FIFA 14 кооперативно. Hull City на межі виліту. Треба було так, як хтось там в російських новинах кажуть, там десь все повибухало, однака здравствуйте. Отут і у нас. Hull City на межі виліту, однака здравствуйте. Ох. Вестбром міг нам показати, що вже немає сенсу цієї серії в плані цього чемпіонату, але він тягне кота за хвіст, і ми будемо дивитись максимум, що ми можемо, це 32 бали, і як бачите, це 20-те місце у нас буде, що тут ховати, ось останній шанс, це Фулем, якщо ми навіть у нього не виграємо, то нам ніякі Вестбромвіч і та інші команди не потрібні вже. Будемо наступні два матчі просто промотувати. І чекати чемпіонату світу. Може в цій серії буде чемпіонат світу. Ми ще подивимось, звичайно. Так, параметри. Легенда, звичайно. Як каже, ще на інших просто не цікаво грати. Так, і дивимось. Дивимось, тут все в порядку. Хаддлстон нехай грає. Нехай попрощається зі своїм тренером. Востаннє зіграє, що там. Я подивився, я вже відіслав резюме Евертону. Ну, я думаю про майбутнє, я живу не тільки сьогоднішнім днем. Да що ти збив ту пляшку. І так, о, подивіться, як ми пройшли і... Не! Ну, це символізує гру Hull City. Відправив резюме Евертону і подивився чемпіоншіп, і бачу, що QPR виходить в прем'єр-лігу, і я не проти цієї команди, якщо я не помиляюсь, там мій улюблений гравець Джермейн Джинас, і там і грошей немало начебто. А можна із оренди забрати Лоїка Ремі та Аделя Тарапта, і все, і команда готова. Ну, давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо, може, останній матч за Hull City. Ви подивіться, здуріли гравці Hull City, тому що починають дивитися, що витворяти. Все, добре, ми будемо грати. У нас є ще шанс. Хоч і дуже примарний, але є. Залишитись в прем'єр-лізі, тому ми будемо діяти за словами Фоменка. Шанс є навіть тоді, коли його немає. Звичайно, така фраза дуже і дуже філософська. Бо багато чого філософського це я називаю і про все, і ні про що. І не очікував я такого пасу від свого партнера по команді, але Луко забуває. І там тінь, я не побачив м'яча взагалі. Якщо чесно. Ну, там класно. Крул! Тім Крул! А я казав, чому він за Ньюкасл не стоїть? Бо він Фулем перейшов. Ось так от. Ось так от, 1-0. Коли вже тягаря немає, то Hull City почав грати. Але це буде один матч, як я бачу. І два просто на симуляції. Там уже як буде. І цікаво, нас звільнять чи скажуть, ні, ми вас віримо, при вас просто все прекрасно. І ось такий розкат. І трошки ззаду залишається Луко, бо грає, мабуть, не втече. І з тіні вийшов якийсь гравець Фулема. Що зробив Лівермаль? Неясно. Родалієга. Сідвал. Родалієга. Невже воно пробіжить? Невже воно пробіжить? І вище виліт. Макгрегор. Визнаний найкращим голкіпером сезону за версією журналу Троль. Також Hull City визнаний непоганою командою. Ну це вже за нормальною версією. Гарна команда все-таки. Я очікував гіршого. А тут такі ми м'ячі часом забиваємо здалеку. Взагалі супер. От зараз спробуємо, дивіться. Ні, не спробуємо, бо лисий якийсь відібрав м'яч, і хто це такий був? Невже Хангеланд лисий тут? Може він і насправді тепер уже лисий? Хто його знає, Фулем так зараз жахливо грає, що просто страшно. А Луко? А Луко?
Ну що це за фінти? Фінтер. Ну от знову. Вдвох відібрали м'яч, і він все одно до комп'ютера пішов. І. Ну як він встигає? Нахуй. Оце легенда. Просто легенда, тому до них всі м'ячі. І дивіться, як не забиває Кацаніклич. По-моєму, це він. А де Барбатов? Фігеро. З м'ячем. Іде на Хаддлстоунах. Ну, що це за стадіон? Це Крейвен Коттедж такий, ну. Ну нічого ж не видно, де той м'яч? От, я взагалі промазав кудись. Так, наш. І. Алуко! Алуко! Ох, непоганий прийом! І. Ні, там Майка Річардс. О, який Майка Річардс? Там Кіран Річардсон. Майка Річардс. Це ж треба ім'я у людини Майка. І брат у нього Труселя. Ну що це? Даф! Даф 40-річний. Звичайно, йому трошки поменше, але все одно. Ого, який агресивний. Хто це такий агресивний? Паркер. Це Скотт Паркер, також не молодий. Макгрегор виходить. І як в тему він виходить. Як в тему він виходить. Нарешті, вперше в сезоні з дебютом Макгрегор. Росеньйор. Можна розглянути його як правого захисника наступної нашої команди, бо він реально нормально грає. Кьюін. Ох, як заплутався там начебто, але все нормально. Простріл. Кутовий. І вішаємо. Навіс. Трошки перелітає м'яч, але. І удар! Ну там багато, там забагато гравців, і зараз треба косити, мабуть, цю Родальєго. Ні, арбітер поберіг йому ноги. А де вболівальники? Чи вже музика пішла? Що? А, це вже музика пішла. Я думаю, де вболівальники? Так, дивимось, дивимось і не знаходимо. Не знаходимо людей, які нам треба. Хоча, дивіться, Кристал Пелес, наприклад, у них також 30 очок, і якщо вони виграють, то все. Але. Поки що 1-1. Так, ну дивимось. Подивимось ми після матчу. А тут, поки ми виграємо, все чудово. Знаєте, як будуть радіти гравці Hull City, якщо ми виграємо. Але потім дізнаються, що вони перші, хто потрапив в чемпіоншіп, також досягнення. Головне, що перші. Макгрегор. Фігеро. Уже забіг Кьюін. І вже забіг Алуко. І вже промазав я по клавіші. І чомусь це сталося, коли я був переключений на Тома Хаддлстона, якось він невдало зіграв оцей період часу, короткий період часу, коли я займав посаду тренера Хала. Так, я вже кажу, як це в минулому, бо ви ж розумієте, все прекрасно. О, фол в атаці! Та ви що? Як таке може бути, якщо він мене блокував? Якісь дуже ніжні тут арбітри, там трошки доторкнешся, воно вже і свистить. І ось такий пас. Бреді. Росеньйор. Аут здобуває Росеньйор. Бреді. І Фігеро! Влупив, але влучив захисника. Даф! Родельєга йде і все. Йому все одно, що у нього забрали вже м'яч. Алуко! Скидає на Хаддлстона. Алуко! Харлстон. І не зміг перехитрити захисників Алуко.
Рикошет, який допомагає Сідвелу. Фрай. Себастьян Фрай, мабуть. Я Лука. Є. І в підкаті Амураб'єта. Чудово зіграв. О, цей червоноволосий Сідвел завжди мене. О, Карагуніс замість нього, до речі. Карагуніс. Прекрасно грає Бреді. І Родоліга, ну що, по ногах? Ні, не дістав, дивіться. І не свиснув навіть так. І Лівермор. Паркер. Скотт Паркер. І один в центрі. Але Росеньйор, я кажу, він непоганий правий захисник. Бреді на Грейма, але... Ні. Фрай. Кутовий. До речі, ми виграємо 1-0. Ще досі. І чекаємо, коли Крул прийде до нас в штрафний майданчик. Вибить. Ну, два підкати не туди. Удар Макгрегор. Так, непогано зіграв Макгрегор. Росеньйор, подивіться, що витворяє. І там Кіран... Кіран Річардсон, ага. Іди ти. Ось пас на Грейма. Грейм. Бий ти раніше. Девіс. Кертіс Девіс. І... Ні, не вдалося підкатнути. Тут, тут наш... Дві хвилини. Честер. І все, виграє Hull City, але... Ну, на такій ноті закінчити гру за Hull City, по-моєму, непогано. Головне, щоб у нас були пропозиції, бо... Я не хочу залишатись в чемпіоншіпі. Crystal Palace зіграли в нічю. Подивимось зараз. West Brom нарешті зіграв свій матч чи ні? Все. Все. Ми вилітаємо, бо максимум можемо здобути 32 бали. У нас... А суперники наші вже мають 33. Тому це називається до побачення Прем'єр-ліга. Що? Алпер Потук 19,5 мільйонів. Не Гуеба. 4,2, до речі, він непоганий такий гравець. Корітіба каже, що Геральдо 3,9. Геральдо це непоганий. Гравець Том Хаддлстон. Доброго ранку. О, таке добрий ранок, я тобі скажу, вилетіли з прем'єр-ліги. Просто хотів сказати вам, що щасливий бути одним з основних гравців команди. Це допомагає мені отримати величезне задоволення від футболу. Та я бачу, що ти тільки задоволення і отримуєш там на полі, а не граєш. Ну і все. І все, що там, коли нам скаже вже Евертон. Так, ось він, мабуть, сказав. Астон Вілла, до речі. Але нехай ми не будемо з нею грати, витрачати просто так час. Ну що, що застрягли? Йдемо далі. І подивимось, що там нам Евертон сказав. Давайте подивимось. Так, Ромаріньо. Що? Завершальний... Так, де той Ромаріньо? Так, Ромаріньо, давай. О, ну так непогано, звичайно. Але, ну давайте подивимось, скільки він коштує. Так, щоб знати якісь ціни. Так, прес-конференція. Ну давайте покритикуємо Астон Віллу. За те, що у них керівництво безголове. Так. І все поки що.
Давайте. Нам Евертон не відповідає. Лоутон і Вераті на червоних картках у них там. І подивимось. Подивимось. Що там? Який рахунок? 1-1. Вони навіть наш Hull City не змогли обіграти. Без мене на лаві. На тренерській лаві, а так, я на трибунах посидів трошки. І дивимось, що там. 21,5 за Ромаріньо. Звичайно, так я вже одразу його і купив. Це такий талант. О, і Евертон з нами грає. І зараз ми виграємо його, і вони нас запросять. Давайте подивимось. Яка прес-конференція? Де моє резюме? Ви розглянули чи ні? Давайте похвалимо Роберто Мартінеса, він крутий. Так, нарешті, що там, дякую за, ясно. Дякую, якщо буде відкрита вакансія, то ми вас обов'язково запросимо. Знаю я оці штучки, так. Давайте подивимось знову, хто там нам пропонує. Бо ми зараз, якщо залишимось, так, ну це нереально, от Сандерленд, треба зрозуміти, хто з них залишиться. Ну, подивимось далі. Сандерланд може нас і прийме. Якщо ні, то все ясно. Будемо в чемпіоншіпі, але я буду зливатись, мабуть, щоб мене звільнили якнайшвидше. Так, симуляція. Симуляція. І далі. Далі. Що ж там буде? Який же рахунок? Так. 0-2 Честер травмований. І Лівермор червона картка. Ото грають. І все, сезон закінчений. Я вас вітаю. Перший сезон підійшов до кінця. Тільки може бути 2 853 тисячі. $1. Особливо треба було 1. А центів скільки здали, ні? Може бути ще чемпіонат світу для нас, але побачимо. Так, Честер, ушиб ребра. І що це? Як ви пам'ятаєте, Лівермор... А, я думав, дискваліфікований це я чомусь. Ну і все, дивимось. Вони зараз підіб'ють підсумки і нас повинні звільнити, якщо чесно. Так, зупинимо. Зупинимо, бо може там команда якась нам пропонує. Так, Геральдо. Давайте подивимось. Він 3 і... з чимось. Він коштує. Ну, він непоганий гравець, я вам так скажу. І оцей Негуеба 4.6, він також непоганий гравець, до речі. Дивлячись, для якого клубу, звичайно. І все. Так, давайте далі. Що там буде? Дадуть нам місце в нормальній команді чи ні? Так, якась пошта про Негуебу. Це нам не так цікаво зараз. Так. Пішов червень! Та червень пішов, вже чемпіонат світу пішов. А нам що, ніхто? Нам ніхто не запропонував. Швеція глюкала, тому ось так от. Ми без чемпіонату світу. Ну і що він хоче ще? Добре. І потук, ну він дуже дорого коштує. Так, ну що там, коли підбиваємо підсумки? І... О, названі кращі гравці. Давайте подивимось, хто. Кращий гравець місяця Волкер. Так, турніру Champions Cup це Суарес в Лізі Чемпіонів. І Барселона перемагає в Лізі Чемпіонів. Так, Кубок Англії виграла Челсі, ну а хто ж ще? І Тоттенгем виграє Лігу Європи. Ось так от. Що тут ще, які новини є? Ой, не треба. Так, Бразилія оголошує склад. Може, ще не розпочався. Але... Так, давайте подивимось, куди резюме відправити. Так, п'ятий! Манчестер Юнайтед п'ятий всього. Тому давайте йому подамо резюме. І, до речі, треба подивитись, хто ж не вилетів таки. А не вилетів Вестбром, у Сандерланд не вилетів, так що можна в Сандерланд, якщо що, піти на стадіон Світла. Давайте далі. Далі. Що там нам кажуть? Ваше резюме вже розглянуте, куди ти так мотаєш швидко? Що там?
І ви нам не підходите. Ну і сидіть собі на п'ятому місці тоді, значить. Грем з оренди. Іди в Сандерленд. Так, в Сандерленд, бачите, я казав, що він в Сандерленд. І що там? Лівермор в Тоттенхем. Так у нас ще і гравців забирають. Так, ну давайте знову комусь відсилати своє суперове резюме, яке ми прикрасили, що вміємо співати, танцювати і не знаю, що ще. Монако! Монако 9-те місце всього зайняло. 132 мільйони доларів. А я зараз піду продамся Монако і все. А я пошлю. 132 мільйони доларів у них на трансферний бюджет. Та ну, ви що? Рікардо Карвалі, Абідаль, Тулалан, Жоао Маутіньо, Фалькао, а ще, якщо вони не продали цього Джеймса Родрігеса, Хамеса Родрігеса, взагалі круто. І вони з таким складом зайняли 9-те місце. Монако, приймай тренера. Зараз подивимось. Так. І давайте подивимось якось чемпіонат світу. Як його подивитись, інші ліги, чи він там буде? Мабуть, ні. Але ми зараз проклацаємо. Навряд чи тут щось буде. Я думаю, треба в збірні бути і клацати свої таблиці, тому тоді буде. Так. Тут не буде. Ну, бачу, тут всі чемпіонати. Італія, Іспанія, Ірландія, Данія, Німеччина, Бразилія, Бельгія. Так, і давайте подивимось, хто війшов. Війшов QPR та Віган і Уотфорд, Болтон, Брайтон та Лестер. Неясно, хто там ще з них війшов. Так, а де ж подивитись, хто ж там чемпіонат світу хоч виграв? Чи виграє? Там, давайте. О, FIFA World Cup, от, нарешті. Так, Швеція була на чемпіонаті світу, але ми б не, просто б не змогли зіграти до нього, бо вона була глючена. Так, група А ще. О, Польща, дивіться, друге місце, нічого собі. Так, Англія, Колумбія, Чилі, Португалія. Ну, поки що Росія третє місце. І давайте подивимось. Так. Ну, все ясно. Давайте подивимось, хоч хто у нас чемпіон, а то я якось так не побачив. Тоттенхем чемпіон, Челсі, Манчестер Сіті, Ліверпуль. Манчестер Юнайтед п'ятий, Арсенал взагалі шостий. Ньюкасл, Евертон, Астон Вілла 9-ю. Ну, ясно, з такими гравцями симулювати матчі полегше. Так, а хто ж виграв 5-4 по пенальті? Так. Capital One Cup виграє Манчестер Юнайтед, Champions Cup виграє Барселона, Лігу Європи, як раніше. Тоттенхем у Реала! А Реал в півфіналі грав з Міланом. Оце вам Ліга Європи. Будь ласка. Так, ну і все. Поки що все. Давайте подивимось, як відреагує Монако зі своїми мільйонами на наше. Що? А, зрозуміло. Назначена зустріч, чи звільняти вас? Ось так. Звільняйте! Бо резюме моє ніхто не приймає чомусь. І вже трансферне вікно починається. Давайте ви вже там швидше скажете мені, що я звільнений, і все. І я почну будувати нову команду в Монако, може. Або там ще до когось піду. О, названий кращий тренер сезону. Невже це я? Ні, це Андре Вілаш-Боаш. Як так? Так, гравець року Руні. Так, хто іще? І завершаємо сезон. Все. Давайте завершимо. Так. До початку сезону вам було. Який до початку? Ми в березні взяли команду. Який до початку? Що ви чешете мені тут? До початку сезону вам була поставлена наступна задача в лізі. Не вилетіти в нижчу лігу. Але все ясно. Але ми не виконали її. Звичайно, якийсь красень нам віддав команду ніяку і все. Так, ми взагалі не повинні були тут грати. Ми повинні були в Астон Віллі бути. І так. Давайте ви мене звільните, ну будь ласка. Шкода, що не можна написати за власним бажанням. І так. Наступний сезон поки що грузиться. Я б написав за власним бажанням.
Я б сказав, це недостойно так грати для Hull City. Я недостойний тренер цієї команди. І, будь ласка, звільніть мене. Я хочу, щоб Hull City розвивався, а зі мною він не зможе цього зробити. Що, може зайняти декілька хвилин, щоб прикалуєтесь? Параметри сезону, що ви там мутите вже? Роберто Мартінес, один з кращих тактиків в сучасному футболі. А, так це я заявив, бачите, 3D заявив, що Роберто Мартінес один з найкращих в своїй справі. Ну, це правда, він гарний тренер. І з Віганом скільки тримався, і перший трофей для Вігана виграв. І тепер Евертон гарно грає. Ну. Так що? Що ж ви там мутите в наступному сезоні? Звільняйте. Це вони так вирішують довго, чи звільняти мене просто. Так, Hull City дивиться в бездну. Нехай. Так. Вони все аналізують матч Hull City Everton. По-моєму, це вже давно було. 11.05. Вже 1 або 30 червня, я не знаю. Або 1 липня. Так, Aston Villa ряду гравців. Так, що там? 30 червня. Давайте подивимося, що нам написали. Бюджет на сезон! Якого? Звільняйте мене! Я буду зливати матчі, мабуть. Ну що це таке? Я не хочу за Hull City грати в чемпіоншіпі. Який бюджет на сезон? Що я такого зробив, щоб мені давати бюджет на сезон? Ні-ні-ні, ну навіщо ж так? Монако, давай забирай мене, будь ласка. Які задачі, що ви робите? Ні! Ні! Монако, де ти? 132 мільйони! Я ж накупив би собі зірок! Що? Що це? Який Кіркланд? Навіщо він мені треба? Лауро, ну що це? Оспіна, хто це такі? Ми зробили... Що? Контрактна пропозиція, яку ви зробили ігроку Оспіна, прийнято? За нас там трансфери вже роблять? Хто це такі? Я тільки Кіркланда знаю, голкіпера. Та ну вас! Так, важлива інформація. Тут що? 1.16, так. Де Монако? Де це Монако? Чому воно не відповідає? Давайте подивимось хоч. Це вони що, прийшли вже до нас, чи що? Зараз подивимось. Ну як, до нас? Я не хочу. Лауро, це теж голкіпер. Кіркланд, це теж голкіпер. Навіщо нам 80 голкіперів? Подивіться, скільки у нас голкіперів. Окслі, раз, Оспіна, Оспіна це теж голкіпер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і Макгрегор, сім голкіперів в команді. Майже стартовий склад. Ви що, взагалі з дуба впали? Я хочу піти з цієї логічної команди. Так, давайте подивимось, чи можемо ми комусь відправити. Бо я думаю, що щось там Монако. Так, нема вакансій! Куди нема вакансій? Ну все, це капець повний. Це просто капець. Ну давайте трошки покрутимо, чи що. Ну я не знаю, що робити. Я тут грати не хочу просто. Чемпіоншіп це... Це 46 матчів тільки в чемпіонаті. Вже не зважаючи на кубки всілякі. Фалькао, ти там давай, розкажи. Що я гарний тренер. Яка регіона Бразилія? Навіщо мені це треба? Можна його вже... Куди він ще 20 штук мені накліпав? Давайте його якось... Як його там зробити, щоб він мені нічого не слав уже. Я вже все зрозумів. Так. Куди ти дивишся там в регіон? Він всіх гравців нам дав. Як тебе... Давай. Все. Досить. Лети додому. Капець якийсь. Взагалі все пішло не так. І давайте подивимось. Тих треба було повидаляти, але то пізніше. Зараз ми вирішимо хоча б ситуацію з своєю роботою. Так, а воно ніяких, дивіться, ніяких повідомлень мені немає. Зараз подивимось вакансії. Чому нам повідомлення? Ну, Монако, ну, завжди так. Це понадійся на
Та все, це ясно. Це ясно, це тільки якщо мене звільнять, якщо я буду здавати матчі, грати на в букмекерських конторах, то мене і звільнять. Так, ну це капець повний. Germany обігрує Спейн і проходить вдальше. Вдальше. Ви бачили таку? Що, Франція проходить, Бразилія вилітає? Тобто Франція на чемпіонат, ну. Так, Манчестер Сіті, Озіл або... Або хтось з Халл Сіті. Ні, або Модріч. Так, ну Озіл, мабуть. Хоча Модріч теж непоганий гравець. Ми вже один місяць промотали просто. І на трансферах нічого не робимо, і... Ну, це щось. Так, ну ми один місяць промотаємо, а там вже побачимо. Хоча зараз уже матчі підуть. Я вам оце скажу. Але це вже буде в наступній серії. Я розстроєний, що я залишаюся в чемпіоншіпі. Я... Стоп! А, це товариська гра. Я розстроєний. Чому? Чому я повинен залишатися в чемпіоншіпі? Я буду зливати матч. Я не хочу. Що там? Що? Хто такий Девід Мейлер? Хто він такий? Покажіть мені його. Я такого не пам'ятаю. Я не знаю. Я таке обличчя не пам'ятаю. Окей. Давайте продамо всіх. І мене звільнять. А чого б ні? Так. Ти що, знову? Ну він мене просто вбиває. Давайте оці всі. Так він тих самих. Коутіньо знову якесь. Шулер, Криволапо, Дебріто, Флято. Що це таке? Насціменто, Сілва Ліма, Бокеті, Педро, все, до побачення. Так, і що там? Що, Таунсенд, шеф, можна просьбу? Можна! Підговори, щоб мене звільнили. Привіт, тренер. Я в нас... Що? Іди, дніще, ти навіть тут не граєш. Так, чи є у нас вакансії? Ну, будь ласка. Ну, як це нема вакансій? Ну, що це за... Та ну... Симуляція, ніяких матчів. Це капець повний, просто капець провал. Ну, як же ж так? Чому мене не звільнили? Що я такого зробив? Ми ще й 3-0 виграли. Ви могли б програти? 8-0. Це ж зарахують, що я класно керую командою. Погано, дуже погано. Може QPR зараз очуняє і скаже супер? Супер, ми беремо його. О, офіс, що там? Ай, цей по контракту не зміг домовитися. Оце не міг, може, сказати, що так, я згоден. Так. Ну, ні. Ну давайте не на головного, я можу і помічником бути, тільки не тут. Будь ласка. Ну я не знаю, що це таке, це чорна пляма в моїй тренерській кар'єрі, яку відбили тільки великі гроші Монако або інших. Знову ми 3-0 виграли. Може ми так будемо і симулювати сезон і виграємо чемпіоншіп? Бо 46 матчів я не хочу грати. Вже який раз кажу. Це довго. Так що ми можемо одну серію. Яка задача на сезон? Може другий сезон проведемо в режимі симуляції? Побачимо. Я ще подумаю над цим, до речі. Так, а чому не можна розірвати контракт? Чому не можна розірвати контракт? Так, давайте подивимось. Контракти. Ну це гравців контракти. Моя кар'єра. Ну це просто інформація буде. А як... Якщо я не хочу, якщо мені тут уже немилість мені тут бути. Чому я повинен... Ну це їх контракт. Як вони не задоволені мною, так вони контракт швиденько можуть розірвати. А як я не задоволений командою, так давай сиди і працюй. Ну хоч якась команда, я вже готовий в задрипанську грати. Ну що це таке? Я готовий грати навіть в чемпіонаті Нідерландії. Ні, не Нідерландії, хоч в Ірландії сказати.
Тільки головне, щоб в вищій лізі. Так, симуляція з Джена. Це щось. Це щось. Ми не проводимо трансфери, бо... Навіщо? Та ну що, ви все виграєте, та виграєте. Я в Саудівській Аравії готовий вже грати. Все, давайте мені Аляхлі, і я буду грати спокійно собі в Аляхлі. Так, у нас вже якийсь перший матч. Так, упав духом Аль Мохаммадія. Знаєш, як твій тренер упав духом зараз? Так, у нас якась пошта. Яка прес-конференція? Давайте, не знаю, що навіть зробити. Ліц, похвалимо Ліц. Гарна команда колись була, але зараз в чемпіоншіпі зависла. Так, невже так за все літо і не буде вакансій? Чудово, це посеред сезону треба буде. Ну, я прокручу місяць в симуляції, а потім комусь пошлю резюме. Бо я бачу, що Хал грає краще в симуляції, ніж як я ним граю. Так, ну, кубок, може, і проведемо. Це вже буде в наступній серії, бо це просто щось. Так, а що тут? Що ти хочеш? Іди звідси, я навіть читати не буду, що ти хочеш. Так, ну і давайте подивимось черговий раз. Оце погане повідомлення. Так. Та не вийти. Я вже хочу вийти, звичайно, але з клубу. Так, ну все тоді. В наступній серії граємо кубок, мабуть, на симуляції крутимо чемпіонат. Якщо пройдемо в кубок, знову граємо кубок. І чекаємо будь-яких пропозицій. Просто я не бачу сенсу грати стільки матчів в сезоні. Це мінімум буде серії 25. І хто з нас, як ми там зіграємо. Ну, це не діло. Не люблю я останнім часом грати, от як став летсплеєром, я не люблю грати в нижчих лігах. Колись так, я виводив команду із 4-го дивізіону і так далі, тоді було цікаво, але зараз ніяк не цікаво, коли у тебе грають просто дерев'яшки, ліс, команда ліс, і не можеш нікого купити, хоч більш-менш схожого на людину. Хоча Hull City гарна команда. Якби ми залишились в прем'єр-лізі, а в чемпіоншіпі ні. В чемпіоншіпі я, може, і, не знаю, Манчестер Юнайтед не грав би в кар'єрі отут. А так все. Якщо вам сподобались оці неясні штучки, чому мене не звільнили, я не знаю. І ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І будемо старатися перейти в команду вищої ліги. А якщо не вийде, то, мабуть, другий сезон пройде дуже швидко. На цьому все. З вами був Дені 3D. На все добре.